Люди називали її по-різному. Рутенія, Подкарпатська Русь, Карпатська Україна, а хто й Закарпаття. Та для мене вона від народження срібна земля. Закінчилась Перша світова війна. Австро-Угорська імперія перестала існувати. Вирішувалась доля Закарпаття. 21 січня 1919 року в місті Хуст на зборах народних рад було ухвалено рішення приєднати Закарпаття до Української Народної Республіки зі столицею у Києві. Проте на той час перспектива об'єднання з Україною була доволі примарною, оскільки до травня 1919 року західноукраїнські землі окупували поляки та румуни, а Надніпрянську Україну захопили більшовики. Центрально-західну частину Закарпаття контролювало чеське військо, а південний схід – румунське. Під тиском обставин закарпатські русини постановили, що край увійде до складу Чехословацької республіки. Русини – історична назва українського населення Західної України, яку широко вживали до початку ХХ століття. У 20-30-х роках поряд з назвою «русин» на Закарпатті виникла назва «русин-українець». 10 вересня 1919 року у Франції укладено Сен-Жерменський мирний договір між Австрією та країнами Антанти. Цей документ констатував розпад Австро-Угорської імперії та узгоджував кордони нових незалежних держав. Територія Закарпаття на правах автономії увійшла до складу Чехословацької республіки під офіційною назвою Підкарпатська Русь. Це рішення було закріплене 4 червня 1920 року Тріанонським договором з Угорщиною. Закарпаття славилось природними багатствами. Це сприяло розвиткові сільського господарства, виноробства та садівництва, деревообробної галузі та соляних промислів. Велика кількість мінеральних джерел з лікувальною водою та помірний клімат створили умови для сільського туризму. У післявоєнний час чехословацький уряд багато інвестував у розвиток інфраструктури Підкарпатської Русі. Було прокладено нові дороги, споруджено десятки мостів, аеропорт в Ужгороді, розширено мережу телефонного зв'язку. Саме тоді Ужгород з провінційного містечка перетворився на модерне європейське місто. Одним із перших заходів чехословацького уряду на Підкарпатській Русі стала реформа освіти. Було збільшено кількість навчальних закладів та запроваджено восьмирічну систему освіти. Це стало важливою передумовою для національно-культурного розвитку населення краю. Я просто пригадую, що ще у 20-х роках майже половина населення Закарпаття було неграмотними. У селах були тільки церковно-приходські школи, що 3 років, у яких був один учитель, так що рівень навчання, на жаль, був не дуже високий. Культурне життя, як в такому розумінні сучасному, почалося лише після 1919 року, коли Закарпаття було приєднано до Чехословаччини. У міжвоєнний період Чехословацька республіка стала притулком для українських емігрантів з Галичини та Надніпрянської України.
Це були колишні урядники, військові, письменники та вчителі. Чимало з них оселилось на території Підкарпатської Русі. Тут вони працювали переважно в культурно-освітній сфері. Найбільше мені запам'яталася вчителька, тоді назвали професорка. Велику увагу вона приділяла класикам української мови. І ми мали обов'язкову лектуру, як тоді називали. Це і праці Шевченка, Івана Франка. Пригадую також, ми читали тоді Уласа Самчука, який публікувався у Празі. І ми мали це також, як була у нас обов'язкова література. Вона прищепила нам любов до української мови. Правда, тоді в гімназії не було ще єдиної граматики. Ініціатором створення першої на Закарпатті української шкільної граматики був Августин Волошин, греко-католицький священник, культурний та політичний діяч. Він керував учительською семінарією в Ужгороді, розробив читанку для шкіл, відстоював уживання української літературної мови в освіті та культурі на противагу язичію суржику, що побутувало серед населення краю. У травні 1920 року на Підкарпатській Русі було засновано науково-освітнє товариство «Просвіта» з центром в Ужгороді. Августин Волошин разом з однодумцями закликали людей створювати читальні просвіти у містах та селах. Такі осередки самоосвіти давали змогу людям читати періодику та книги, слухати радіопередачі рідною мовою. Для багатьох читальня стала альтернативою корчмі. На основі статуту товариства «Просвіта» було засновано перший професійний театр. Крім культурно-освітніх товариств, великої популярності на Підкарпатській Русі набула українська скаутська організація «Пласт». До 1928 року у краї налічувалось 37 пластових відділів. «Пласт» стрімко поширювався у містах та селах Закарпаття. Давній перший початкуючий «Пласт» займався усім. І виступав, і театр, і збирав. І навіть було, заоснували шовківництво. І таке було. Цікаве то. Ну, а інакше пластовий табор. Кобилецькій Поляні організували. Кобилецькі там до того приходили з усього Закарпаття, і чехи приходили як гості. Кобилецьке Поляні. І дівочий був, і хлоп'ячий. Бо ми дуже цікавилися козачину, гайдамаками, дуже цікавилися. У 1923 року в Ясіні було засновано спортивно-пожежне товариство «Січ». На початку своєї діяльності товариства «Січ» і «Пласт» не ставили конкретних політичних завдань. Проте вже за 15 років ці організації створили ядро військової структури під назвою «Карпатська Січ». Стрімкий розвиток народницького руху українців Підкарпатської Русі занепокоїв уряд Чехословаччини. Прага мала на меті розділити українців, організувавши філії чехословацьких партій на території краю. Єдиною проукраїнською партією була Руська християнська народна партія на чолі з Августином Волошином.
набирала сили комуністична партія, яка агітувала до своїх лав нечисленний робітничий клас Закарпаття. Тоді ж активізували свою діяльність Автономний земледільський союз та Руська національно-автономна партія. Їхні очільники Андрій Бродій та Степан Фенцик були русофілами. Русофільство – політичний рух з послідовною орієнтацією на царську Росію. З приходом до влади більшовиків русофіли Закарпаття переорієнтувалися на допомогу Будапешта, Варшави та Праги. Багатопартійна система ускладнила вибір людей. Протягом 10 років утворилось 32 партії. Люди могли належати одночасно до кількох партій. Деколи це ставало непоганим джерелом додаткового заробітку. При чехах була багатопартійна система. І кожна партія агітувала за своїх. Он там був у мене вуйко Андрій, який отримав гроші від одної партії, а агітував за другу партію. В результаті він попав в тюрму. Його арештували і посадили в темницю, в тюрму у Рахові. То батько мав цілий клопот, поки він, як кажуть, звільнив його звідти. І сказав йому, що ти робиш, сукин син? Хоча він був вчителем початкової школи. А агітував за комуністів. І такі речі були, що брали гроші за голосування одної партії, а голосували за другу партію. Політичні партії об'єднались, виступивши з вимогою надати Підкарпатській Русі статус автономії. Прага зволікала. Цим вирішили скористатись так звані «мадярони» – місцеві активісти, які працювали на користь Будапешта. Мадярони – це ті представники тої інтелігенції, які кінчали ще гімназії, а потім університети в Угорщині, і старалися мислити про мадярське. Мадярщина в свій час була колись королівством. І після Першої світової війни вона так і залишилася. Називалася Модьор Кірайшак, Угорське королівство, хоч короля не було. І вони ще все мислили категоріями Угорського королівства. Мадярон? То є, що мадярон, що він маскується, що він є ніби русин, що він є приятель, що він є русин, що є українець. А він фактично є мадярон. За Мадярщину. Мадярон цілком. Служить Мадярщині вірний. Мадярони критикували Чехословацьку республіку та всіляко агітували людей виступати за приєднання Закарпаття до Угорщини, обіцяючи справжнє самоврядування. Такі дії узгоджувались із зовнішньою політикою Будапешта, що була спрямована на ревізію повоєнних кордонів. Угорці вважали Чехословаччину штучно створеною країною, а Підкарпатську Русь – своєю історичною землею, що була втрачена згідно з принизливим для них Тріанонським договором. Фактично три напрямки були на Закарпатті – це українофіли, русофіли і мадярони, які мріяли про повернення Закарпаття під мадярську владу. Так між ними були вічно тертя, і навіть доходило до бійок. Всяко було. Але то, що було, так сказати, на порядку дня, то не припинялося і не починалося, то тривало постійно. І в школі, і на вулицях, і де хочете, усюди йшла та боротьба проти та протистояння. Але верх брали все-таки це український бік, тому що він був близький до людей, і люди розуміли, і люди до того скоріше горнули. «1938 рік приніс тривогу в європейське суспільство. Німеччина без жодного пострілу поглинула Австрію. На черзі була Чехословацька республіка.
Причиною конфлікту стали претензії Третього Райху на Судети. Уряд республіки оголосив повну мобілізацію. Над Східною Європою нависла загроза війни. В цих умовах на Закарпатті активізувала діяльність Організація українських націоналістів. Її головною метою було створити незалежну державу на всіх етнічних українських землях. Ще влітку 1938 року члени ОУН з Галичини налагодили таємний зв'язок через польсько-чехословацький кордон, щоб передавати військову літературу, зброю та кошти на Закарпаття. Взяли вони мене в цю мандрівку, мої колеги-пластуни сміялися, що я піду в мандрівку з тими старшими хлопцями, буду їм дрова носити, вогонь палити, чай варити. Що вони мене взяли, щоб я їх обслуговував. Ну, а вийшло то зовсім не так. Вони самі дрова рубали, самі чай варили, а я був як гостем у них, в тих старших пластунів. І ось та мандрівка була дуже цікава. Ми вийшли з Остодору вздовж річки до гори, через Підлюте. І отам ми дійшли аж до польського чехо-словацької границі. Що, зрозумів? Зробиш так, як умовлялися. Моє завдання було встановити час, коли пройшли пограничники. Пластуни знали, що пограничники ходять через 2 години. Хто ж там є? А що ти тут робиш? Тут є границя, тут не можна ходити. Сідам тут просто відпочивам. Powiem później kolegom z gimnazjum w Krakowie, że tu byłem. Sam jesteś? Nie, jestem z mamą i z tatą. A gdzie oni są? Zbierają tam na dole grzyby. To wracaj do swoich i żebym cię tutaj więcej nie widział. Lączą się te dzieciaki. Szwendaj się tu stopili. Я пішов, розказав, вони вже були готові, взяли свої рюкзаки важкі, пішли до гори. Мені сказали залишитись тут. Перейшли біля цього стовпчика границю і через 20 хвилин вже прийшли назад. Там вже їх чекали, вже прийшли без рюкзаків, без тягарів. Тобто з рюкзаками, але без тягарів всередині рюкзаків. І ми звідти прийшли. Наш похід закінчився. Перший мій похід із старшими пластунами так, на чесько-словацько-польську границю з окремим завданням, про яке я не знав, я ще потім довідався. 29 вересня 1938 року відбулась Мюнхенська конференція за участі рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера і прем'єр-міністрів Італії Беніто Муссоліні, Великобританії Невіла Чемберлена та Франції Едуарда Даладіє. Згідно з рішенням конференції, до Третього Райху було передано частину Чехословаччини – Судетську область, де проживало багато німців. Wir haben nun allerdings ein Aufrüstungsvollzug, wie die Welt ihn auch nicht
Під впливом Берліна Угорщина та Польща також висунули свої територіальні вимоги до Праги. Щоб зберегти державу, чеська влада пішла на поступки словакам та українцям. 11 жовтня 1938 року на вимогу політичних сил Підкарпатської Русі Прага призначила перший автономний уряд. Його очолив русофіл Андрій Бродій, який водночас вів таємні перемовини з угорською владою щодо приєднання краю до Угорщини. Невдовзі чехи звинуватили його у державній зраді і заарештували. При затриманні у його помешканні знайшли 500 000 угорських ПНГ та лист від регента Угорщини Міклоша Горті, у якому була обіцянка надати Бродієві графський титул. Одночасно набувала загрозливих форм античеська діяльність сусідніх держав. Генеральні штаби Угорщини та Польщі розробили таємні директиви щодо спільних терористичних акцій проти Словаччини та Підкарпатської Русі. Були створені диверсійні відділи, які комплектувались представників мілітарних організацій, військових резервістів та добровольців. Мадярські терористи то й у нас були. Приходили, ходили, палили чеські оної, такі були, як мав сказати, будки, де чехи були. Там їх і спали. Палили, били. В околицях села Волового терористи пошкодили міст. Державна служба охорони оглядає місце, де був убитий начальник жандармерії Скальчик. Жандармська станиця у селі Вучкове також зазнала нападу терористів. В Торуні була знищена будівля пошти та був убитий її охоронець. Цю зброю іноземного походження було вилучено у терористів. Пістолі, гранати, запальники і вибухівка, ручні кулемети, автоматична рушниця. «26 жовтня 1938 року уряд Чехословаччини призначив на посаду прем'єр-міністра Підкарпатської Русі Августина Волошина. Він був поміркованим та досвідченим політиком українського напряму. Ця подія спричинила неабияку хвилю піднесення серед українців, навіть за межами Чехословаччини. Митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький звернувся з листом до монсеньора Августина Волошина, в якому привітав його з високим призначенням. У містах Галичини і Волині відбулися багатолюдні маніфестації на підтримку українців Закарпаття. Проте такі вияви солідарності придушувала польська поліція. Польща вбачала загрозу поширення українського визвольного руху з Підкарпатської Русі. На Закарпатті демонстрантам протистояли місцеві русофіли та мадярони. 30 жовтня 1938 року в Ужгороді трапились сутички між прихильниками Августина Волошина та прибічниками Андрія Бродія. Щоб втримати порядок, чеський уряд наказав вивести на вулиці додаткові загони жандармерії. Тяпа. Чорнорубашники. Та ще й мадяронів з сіл поскігали. Біжи, мусиш встигнути на радіо Весенню. Я туди. Давай. Чеснословенське чекістко! Уступай! Берем за кола! Розвиньтеся! Берем за кола!
Батьки! Як би там не було, а ми днес є панами ситуації. Відстояли своє. Листопада 1938 року у Відні відбувся міжнародний арбітраж за участі Німеччини та Італії. Згідно з його рішенням, до складу Угорщини передали південно-західну частину Закарпаття разом з містами Ужгород, Мукачеве та Берегове. Було втрачено родючі землі Притисянської долини. Це паралізувало господарську та транспортну системи Підкарпатської Русі. Першим випробуванням, з яким зіткнувся уряд Августина Волошина, була термінова евакуація на схід країни. Постало завдання протягом тижня вивезти майно державних і громадських установ. 10 листопада 1938 року південно-західну частину Закарпаття офіційно передали угорській владі. Я був кетден. Ішвал у четвертоке мал, їстек бефер мадарока, чехек мал, акур, іцоко, іцінтек. Мінде мент. Ішвал у їстек бефер мадарока, нагі ромбе фоготук. Учутят. Szinte sírni lehetett. Két, mert én Pécsesfalván születtem, két diszkapu volt a falu elején, meg a templomlá. És ott a templomlá mondott egy velem egykorú kislány egy verset. És azt a verset, mikor elmondta, megcsókolt a magyar. Місто Хуст стало новою столицею автономії. 30 грудня 1938 року поряд з офіційною назвою Підкарпатська Русь уряд автономії затвердив нову назву – Карпатська Україна. Першочерговим завданням влади було забезпечити населення харчами. Особливо гостро цю проблему відчували у гірських місцевостях. Було підписано угоду з Румунією про імпорт кукурудзяного порошна. Уряд намагався залучити іноземних інвесторів до розвитку промисловості краю. Наприкінці грудня 1938 року делегація Карпатської України уклала договори з німецькими фірмами про розроблення та експлуатацію корисних копалин, будівництво автомобільних шляхів, виїзд закарпатських робітників на роботи до Німеччини. Використовуючи природний перепад висот між ріками Теребля і Ріка, було заплановано будівництво однієї з найбільших гідроелектростанцій Європи. Віденська компанія «Густа Саш» запропонувала збудувати три фабрики з перероблення фруктів та м'яса. Чеська фірма «Батя» вела перемовини про спорудження взуттєвої фабрики. Уряд Августина Волошина домігся запровадження української мови в усіх школах та державних установах. Карпатська Україна активізувала українську діаспору. Знані діячі культури і мистецтва відвідували Хуст.
З ініціативи Уласа Самчука, Василя Гранджі-Донського, Юрія Горліса-Горського, Олександра Олеся та його сина Олега Ольжича було засноване літературно-мистецьке товариство «Говерля». Діяв Державний театр «Нова сцена» на чолі з режисером Юрієм Шерегієм. Родина Лисюків розпочала створення першої в Закарпатті кіностудії «Террафільм». Я би сказав, що якось спонтанно серед людей зародилася якась така воля до того, щоб мати свою власну країну, навіть в рамках тої Чехословаччини, свою власну невеличку, ну, я би сказав, автономну область, де би вони могли самі господарювати. Це якось виникло спонтанно. Політика української влади була спрямована на дотримання демократичних принципів щодо інших національностей. Наприкінці 1938 року у краю проживало 544 тисячі осіб. Понад 75% становили українці, 12% – євреї. Угорців залишилось понад 4%. Незначний відсоток становили чехи, словаки, а також німці і румуни. Українці переважно належали до греко-католицької або православної церков. Угорці, чехи і німці були римо-католиками або протестантами. Ідуть до церкви. Один йде в синагогу, другий йде в православну церкву, третій йде в мадярську церкву, четвертий йде в православну. Ну, коротше говоря, по дорозі йдуть, але розходяться кожен до своєї віри. Так що фактично такого ворожнеця міжнародно не було. Тобто була взаємна допомога. Основний критерій був, чи його, так сказати, відношення до роботи. Наприкінці 1938 року події в Карпатській Україні висвітлювали у багатьох світових виданнях. Політичні оглядачі жваво обговорювали тему німецьких планів походу на Схід та створення Великої України. Французький посол у Берліні Роберт Кулондер повідомив своє МЗС. В оточенні Гітлера думають про таку операцію, яка повторила б у більш широких масштабах операцію у Судетах. Проведення у Польщі, Румунії та СССР пропаганди за надання незалежності Україні у сприятливий момент дипломатична підтримка та акція з боку місцевих добровольчих загонів. І центром руху стане Карпатська Україна. З листопада 1938 року Хуст відвідали представники Британії, Німеччини та Японії. Разом з урядниками до Хуста завітали іноземні журналісти. Попри політику, їх цікавили історія, звичаї, етнічні особливості населення цього краю. Зокрема, на початку 1939 року з Закарпаття відвідав кореспондент агенції Reuters Майкл Вінч. У березні приїхала кореспондент газети New York Times Енн О'Гара Маккормік. Чехословацька Федерація втрачала свою міць. Прикордонна охорона і жандармерія не могли вже впоратись з періодичними нападами угорських та польських диверсантів. Уряд Волошина мав невідкладно розв'язати проблему охорони кордонів автономії. 9 листопада 1938 року в Хусті була створена напіввійськова структура Організація народної оборони «Карпатська Січ». Її очолив Дмитро Климпуш, колишній підстаршина Австро-Угорського війська та керівник спортивно-пожежного товариства «Січ». У статуті організації зазначалось, що вона не є партійною. Її мета – обороняти державні інтереси Карпатської України. Членами Карпатської Січі могли стати всі громадяни автономії, які досягли 18 років. Січовики мали право носити військовий однострій, відзнаки та легку зброю.
Керівним органом Карпатської Січі стала головна команда. Її очолили місцеві активісти оунівці. Окремо було створено Генеральний військовий штаб. Його ядро сформували члени ОУН з Галичини. Ще з осені 1938 року галицькі добровольці поодинці або озброєними групами переходили польсько-чехословацький кордон. Коли ми узнали, що на Закарпаттю твориться незалежна держава, самі хлопці організувалися і групами переходили без приказу. Навпаки, нам не радили йти, бо на невідомо йшли, але молодого не утримаєш. І молоді хлопці нелегально через Карпати ночі прорвалися на Закарпаття. Вийшли озброєні легкою зброєю. І в тій групі із них був я старшим їх молодим командиром. Там ми перейшли столиця Закарпаття, яка тут творилася, в Хуст. І там ми діставали інструкції, що нам робити, для чого ми тут прийшли і на що ми тут потрібні. Покинувши територію Польщі, аунівці надалі дотримувались правил суворої конспірації, тому користувались псевдами. 13 грудня 1938 року Генеральний штаб Карпатської Січі очолив фаховий військовий полковник Михайло Колодзінський, псевдогузар. Він був відомий у військових колах Європи, зокрема своїми працями «Українська воєнна доктрина» та «Партизанська війна». Полковник Колодзінський розробив докладний план організації Збройних сил Карпатської України. До складу штабу увійшов поручник Зенон Косак під псевдом Тарнавський. Він став помічником полковника Колодзінського та очолив відділ преси і пропаганди. Роман Шухевич під псевдом Борис Щука діяв за особливим дорученням штабу, забезпечуючи фінансову допомогу і закупівлю озброєння для Січі. Ці військовики належали до молодої генерації українських націоналістів. В обороні кордонів Карпатської України вони покладалися тільки на власні можливості. Уряд Волошина сподівався на Збройні сили Чехословаччини, відводячи Карпатській Січі лише допоміжну роль. 1 січня 1939 року була створена «Жіноча Січ». Її очолили Стефанія Тисовська і Марія Хименець. Того ж дня опублікували звернення до свідомого українського жіноцтва. Карпатська жінко, час не жде. Поруч з мужицькими відділами понесемо поміч і опіку в найдальші закутини нашого краю. Організуймо жіночі відділи в кожнім селі. Нехай не лишиться не одна українська жінка поза рамцями січової організації. Геть з байдужістю та лінивством! Усі на фронт боротьби за українську державу! У силі Карпатської Січі лежить майбутність та могутність нашої держави. Слава Україні! В лютому 1939 року особовий склад Карпатської Січі становив майже 15 тисяч. Проте через брак кваліфікованих інструкторів та нестачу зброї військовий вишкіл встигли пройти лише 2 тисячі січовиків. A long column of Sich members was passing along the way to drill.
Some of them had on uniforms. Others, evidently new recruits, had only the blue cap and armband in blue and yellow Ukrainian colors. Я так і інші хлопці, у нас було троє чи четверо, які ходили вже в гімназію, разом із січовиками марширували. Хоч ми ще мали 16-17 років, але нам дуже подобалось, як вони марширували, як вони співали козацькі, стрілецькі пісні. Нас послали до Хуста. Помочі організувати там, де будуть жити ті, які мали, ну, з Галичини багато хлопців приходили, які нас учили, учили воєнну справу. Ми ходили на поле, ранцисне поле в Хусті, рано пішли. Рано і там до обіду займалися, ну, вчилися там вицвік, учили нас ті хлопці. Воєнні справи, вицвік. Основною проблемою Карпатської Січі була нестача зброї. Правовий статус організації залишався неврегульованим. Тому не було легального способу озброїти відділи січовиків. Напружена ситуація на кордонах автономії змушувала керівництво Карпатської Січі шукати альтернативних шляхів озброєння. Хто з вас має стріляти? Я не можу. Брензу по опецьках? Ні, спершу з дідиком по медведях. А ви так служив в чеському війську. Файно. Ну? І ти, мов, воював де? Я воював. Тільки рукавицями. Хлопці, маємо чеський скоростріл ЗБ 30-го року. Магазин на 20 набоїв. Працює за рахунок відводу порохових газів з люфи. Стрільність 60 стрілів. Цим зрозуміло? Добре є. Межи нас був досвідчений галицький поручник Роман Шухевич під псевдом Щука. Перший вогінь! Вогінь! Січня 1939 року Прага призначила міністром внутрішніх справ автономії чеського генерала Лева Пирхалу. Призначення на цю важливу посаду неукраїнця спричинило масові акції протесту. Відділи Карпатської Січі взяли активну участь у античеській агітації, вимагаючи в уряду Волошина зброї. Гуртом, як хором кричали: «Січі зброю, січі зброю! Батько Волошин, батько Волошин! Січі зброю!» В умовах зовнішньої загрози Чехословаччина перетворювалась на авторитарну державу. На зміну політичній свободі прийшла заборона партійних організацій. Словаччина і Карпатська Україна, за прикладом Праги, об'єднали урядові сили у рамках однієї партії. Урядовим декретом автономії була створена партія «Українське національне об'єднання». На Карпатській Україні розпочалась підготовка виборів до Сойму. Голосування було призначено на неділю 12 лютого 1939 року. До передвиборчої агітації були залучені пропагандистські відділи Карпатської Січі, театральний гурток «Летюча естрада» та художня січова майстерня Михайла Михалевича. І було кинуто гасло відзначити вибори старими традиціями. І тоді по всіх селах, по površинах запалили вогні, і все Закарпаття відзначало таким чином оці вибори таким
традиційним методом запалення, як тоді казали, ватри. Горіла ватра по карпатських вершинах на знак виборів. Оце я пригадую дуже добре. Там і вся школа, мали ми такі лампіони, знаєте, такі, такі як лампади, але вони були такі паперові чи пластмасові, і там свічка була різнокольорові. І ми з тими лампадами ходили вулицями Бичкова, учні Горожанської школи, та інші там були початкові школи, ходили і співали оці українські пісні, які нас навчили у школі. Гімн навчили тоді український, співали ми гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Пам'ятаю, були такі довгі листини, їх називали листина, виборча листина. І там надруковано було 32 прізвища, це майбутніх депутатів, або тоді називали послами. На тій листині були не тільки українці, але були представники румунські і німецькі. Мадярських не було. Вони завжди вороже ставилися і до виборів, і після виборів. Так що наш мадярів не було в листині. А після виборів на будинку був виставлений білий прапор. Тобто, що вибори кінчились і всі проголосували 100%. Партія «Українське національне об'єднання» здобула масову підтримку. За неї проголосувало 92,4% виборців. Демократичність виборчого процесу в автономії підтвердили іноземні журналісти, що спеціально прибули як спостерігачі. The elections had long been freely referred to as the second most important milestone in the building of the free Ukraine, and had aroused great excitement. They were the first elections to be held in Carpatho, Ukraine, and it was hoped that they would provide a final justification for the government's claim that the land was solidly Ukrainian, and so strengthen the government in its relations with Prague in the eyes of the world. 24 лютого 1939 року Угорщина приєдналась до Антикомінтернівського пакту та остаточно увійшла до сфери впливу Третього Райху. 6 березня 1939 року Гітлер прийняв остаточне рішення поділити Чехословаччину. Тоді в Карпатській Україні наростало незадоволення політикою Праги. Причиною стало повторне призначення генерала Лева Пирхали. Його завданням, як міністра внутрішніх справ, було обмежити повноваження уряду автономії та запобігти озброєнню відділів Карпатської Січі. Проти ночі 14 березня Августин Волошин видав наказ комендантові чехословацької жандармерії про передачу січовикам зброї та боєприпасів. О 3-й годині ранку у подвір'ї жандармерії відбулась збройна сутичка між жандармами та січовиками. Генерал Пирхала наказав підрозділам 45-го чеського полку атакувати січову гостиницю та інші об'єкти, де були січовики. A few minutes after the firing started, all guests had collected in the passage running down the middle of the building. A bullet came right through the outer wall of the German consul's room and landed about 6 feet above his head. Then two tanks arrived. I was seriously afraid of what might happen if they started firing along the passage. В
Вуличні бої в Хусті тривали майже 8 годин. Миру було досягнуто перемовинами між урядом Карпатської України та командуванням чеської армії. Січовики припинили опір та склали зброю прем'єрові Волошину. Втрати з боку українців становили понад 100 осіб. Втрати чехів були вп'ятеро менші. Існує декілька версій цього конфлікту, серед яких повстання січовиків проти уряду Августина Волошина, спланований напад чехословацьких військ на беззбройну Карпатську Січ, провокації з боку польських агентів у середовищі січовиків. Чотирнадцятого березня о 5-й годині ранку угорська армія перейшла кордони Карпатської України. Наступ був спланований у трьох стратегічних напрямках – Західному – Перечин-Ужок, Центральному – Свалява-Воловець та Іршава-Довге, Східному – Севлюш, Хуст, Ясіня. Угорська армія зустріла опір чехословацьких прикордонних відділів та січовиків. Вже до кінця дня генерал Пирхала оголосив наказ про евакуацію чеського війська та урядовців з території автономії. Протистояти 40-тисячній армії гортистів залишились декілька тисяч погано озброєних січовиків та невелика частина українців з чеського війська. У цих складних обставинах ввечері 14 березня Августин Волошин проголосив Карпатську Україну незалежною державою та призначив міністрів. Після цього до Берліна була надіслана телеграма з проханням взяти новостворену державу під протекторат Німеччини. Отримавши відмову, прем'єр Волошин апелював до урядів Сполучених Штатів Америки, Франції та Румунії. Вранці 15 березня військовий міністр Степан Клочурак видав наказ про створення Збройних сил Незалежної держави – Національної оборони Карпатської України. Її очолив полковник армії УНР Сергій Єфремов. Одночасно було призначено Генеральний військовий штаб на чолі з Михайлом Колодзінським. Розпочалась мобілізація, яка була цілком добровільною. Майже 3 тисячі осіб відразу зголосились до команд національної оборони. На подвір'ї була об'явлена часткова мобілізація. В чому були одягнуті, в тому і приходили. Це був березень місяць. Приходили, і грав духовий оркестр. Та там у Хусті була одна будова, не школа була. То будова була якась така, що в ній хтось жив, але на той час не жив у ній нікого. Та водили нас туди, та давали один, два, три, четвертому кріс. Один такий старий, ще з Першої світової війни. Ну, рушниця така поверхна, висока. На чотирьох чоловік давали одну. Ну, або того було нас, може, тих, може, там було 50-80 чоловік. То розділили зброї, бо ж не було. Полковник Єфремов видав наказ про роззброєння чеських частин, які відступали. Січовики вели перемовини на місцях з комендантами-чехами про передачу зброї. Однак не минулось без сутичок та жертв. У селах Торунь і Майдан місцеві січовики роззброїли залоги чеських жандармів. Після цього вони забарикадували в'їзд до села з боку Хуста та вступили в бій з польськими диверсантами. Тим часом угорські війська просувались вглиб Карпатської України.
На західному напрямку Перечин-Ужок відділи січовиків, зайнявши стратегічні позиції, успішно відбивали напади гортистів. І ми, наша група, в якій я був вчителем, 150 хлопців, ми зайняли таку позицію, що вони нас не бачили. І ми це використали і почали їх обстрілювати. І тоді вони повтікали. Але через якихось 10 хвилин в небі показалися їхні літаки, які почали нас бомбити. Одна з такої бомби впала коло мене. Я втратив притомність. Найзапекліші бої відбулись на східному напрямку – Севлюш-Хуст. Тут січовики разом з українцями з чеського війська та семінаристами організували тривалу оборону під орудою поручника Івана Чучки та професора учительської семінарії Якова Голоти. Це дало змогу провести в Хусті історичну сесію Сойму Карпатської України. Засідання розпочалось після обіду, 15 березня. Сойм таємним голосуванням обрав Августина Волошина президентом Карпатської України. Державною урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Параграф 4. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Синьо-жовті є барви державного прапору Карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта – спідня. Параграф 5. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній герб. Попри цього гербу вживається всенаціонального гербу тризуба знаку Святого Володимира Великого. Жодна країна світу не визнала Карпатської України. Увечері 15 березня німецький консул Гамількар Гофман запросив до себе членів Генерального штабу національної оборони Карпатської України. Meine Herren, die ungarische Armee schon im Angriff. Das große Deutschland und unser Führer Adolf Hitler haben keine Möglichkeit, der Karpaten-Ukraine zu helfen. Jeder Widerstand, meine Herren, ist sinnlos. Ihr sollt kapitulieren. В словнику українського націоналіста немає слова «капітуляція». Сильніший ворог може нас в бою перемогти. Але поставити перед собою на коліна – ніколи. У столиці оголосили стан облоги. Проти ночі, 16 березня, президент Августин Волошин у супроводі урядовців покинув Хуст. Рано проснулися, а у Хусті вже стрілянина, вже гуркіт. І це. У дворі у нас, ми як діти цікаві, знаєте, всі споглядаємо, роти порозкривали, дивимося. Людей багато, дві вантажівки роздають зброю. Яку зброю? Винтівки, чи як то їх називають. Роздавали кожному із семінаристів, чи хто-то там був, хто згодився йти боронити Карпатську Україну. Там роздавали, і сухий паяк комусь давали. Вони там проспівали, кажуть, мені ще не вмерла Україна. Тоді хлопці віддали там рапорт, який, і я пам'ятаю, і ще, мабуть, тоді січовики співали, нам поможе святий Юрій і свята Варвара, була така пісня десь у січовиків. І вони з тою піснею і з двора і пішли. Погода була скверна, негарна, я дуже добре запам'ятаю, холодна така, вітер морозне таке якесь було. Боже, Господи.
На ранок 16 березня у Хусті було сформовано 5 сотень січовиків. Вони відразу рушили на фронт. Саме тут, на східному напрямку, між Великою Копаною та Хустом, відбулась найбільша битва між угорськими військами та січовиками. Битва на Красному полі. Декілька сотень вояків Карпатської України тримали оборону на відтинку кількох кілометрів вздовж річки Тиса. Січовикам не вистачало зброї та набоїв. Після чотиригодинного бою під натиском артилерії і танків захисники відступали у бік Хуста. Нашим завданням було крити відступ січовиків і не пустити мадярів через Тису. То був мій перший бій. Хлопці, тихо! Що, Айдамак? Боїсти? Боюся. Але перше моє злости на тих наїзників, як страху. Хлопці, ви не вмієте стріляти, передавайте мені амуніцію. І не витягайте голови, бо поскигають вас ці наїзники. Я раз говорю, чули чи ні? Да. Бо їх не метя мене слухати, тут ки вам і фертик. Мушу це трохи підоймете, аби спігнути того мадярика. Не викигайся. Дивися, як підскакую. А Бог би вам заплатив. А кісточки би вам на зарядку. Того дня Бог боронив мене від смерті. Та не всім вдалося вижити. В боях загинуло і пропало до 1500 наших хлопців. Між них і голова штабу Колодзінський. Решта відходили в сторону Румунії та Словаччини. Із повідомлення американської газети New York Times за 16 березня 1939 року. Мадярські генерали доносять, що на північному сході від Мукачеве опір такий сильний, що правдоподібно прийдеться розвивати позиційну війну. Чеський генерал Пирхала говорить, що українці ставлять завзятий опір мадярам, а також каже, що втрати по обох боках виносять тисячі. Відома американська журналістка Енн Маккормік писала: «В трьох днях Карпатська Україна звела дві війни. Першу, щоб вигнати чехів, другу, щоб стримати Мадярщину. Найбільша боротьба була зведена не у Празі, але в Хусті». «18 березня 1939 року територію Карпатської України повністю окупували угорські війська. На гірських перевалах відбулась зустріч угорської та польської армії. Були влаштовані святкування на честь встановлення спільного угорсько-польського кордону. На території Закарпаття запровадили військовий стан. Жорстоко переслідували січовиків, національно свідому інтелігенцію, колишніх державних та партійних службовців Карпатської України, представників українського духовництва. Від березня до грудня 1939 року репресій зазнали близько 4,5 тисяч осіб. І ось в нашому селі з'явилися мадярські жандарми. Вони були цікаво одягнуті, шапка у них була, а на шапці була пір'я, куфта. Ну,
вони справляли якесь дивне враження на нас, дітей. Ми це в перший раз бачили. І ось ці жандарми арештували багатьох січовиків і активних учасників визвольного руху. І всіх їх завели у сільську хату. Ця сільська хата була недалеко від нашого двору. І я мав можливість, а врешті не тільки я, і всі інші, ми мали можливість чути, як мадярські жандарми допитували січовиків і всіх учасників визвольного руху. Бачив, як після окупації Закарпаття мадярські жандарми із села Старбічова вели обв'язаних дротом людей і вели на жандармерію, і там їх, звичайно, катували. Кровавих уже побитих вели. Окупаційна влада створила для українських полонених тюрми та концтабори у Тячеві, Великому Бичкові, Кривій та Нірадьгазі в Угорщині. Олександр Блестів з Хоста. Помираю за те, бо любив свою Україну. Угорщина передала польській стороні січовиків-галичан. 18 та 23 березня 1939 року на Верецькому і Татарському перевалах угорські жандарми та польські підрозділи особливого призначення розстріляли понад 500 галичан-січовиків. Та й каже, йой, вийшли їм на той, та й плачуть. Провадять січовиків, уже в заводці суд. Та каже, ведуть їх гори кривулями. Каже, повитягали він їх ременя. І каже, так їх ведуть, женуть, мадяри. Лим раз вийшла стара пішла двір, каже, дівка, хоч не смісіться. Бо хорош чути. Мазура каже, вибивають їх. Так. Питом. Коли розстрілювали рано, ще добивали рано. Рано розстрілювали. Та то плач був, чути було, що плач був. Бо то на Бескиді, розумієте, то в селі ми були. Та чути було, що плач, плакали люди, верещали. Репресії окупаційної влади викликали супротив населення. В горах діяли партизанські загони. Вони нападали на угорські адміністративні органи та жандармерію, розповсюджували антиурядові листівки.
З розподілом Польщі між Гітлером і Сталіном Радянський Союз впритул наблизився до кордонів Угорщини. Це для мене сіти. А що робити? Роботи не є. Мадяри роботу забрали. Ну, треба тікати на Україну додись, на велику Україну, робити щось. Ну, це сові там є. Так можеш взяти, може, якогось лісника ваті, може... А лісника ні, бо лісник мадяр. Ну, може було цю. Гури зелену яворину? Може. Ну, та туди půйдемо, лишень. Рано о 5 часу, хлопці, беса готові. По дві паняниці мирайного хліба. Полу соловини, бринзі мало. І будемо пропотити. Що нам Бог судить? Від осені 1939 року до літа 1941 у Радянський Союз втекло понад 5,5 тисяч українців Закарпаття. Більшість із них за нелегальний перехід кордону органи НКВС засудили і вкинули до таборів ГУЛАГу. Беруть ми чужі люди, виберуть ми.